Переходимо до ще однієї теми. В анексованому Росією Криму незаконно утримують 125 громадян України. Про це повідомила омбудсмен Людмила Денісова. За словами Денісової, протиправні затримання українців на території окупованого півострова тривають. Нова хвиля незаконних арештів відбулася на початку вересня. Цитую, станом на сьогодні 125 наших громадян або заарештовані, або затримані, або відбувають покарання. І вчора це відбулося знову. 3 людини відправлені в СІЗО і 4 людини від 10 до 15 днів відбуватимуть адмінштраф, сказала омбудсмен. Зокрема, 3 та 4 вересня в Криму було затримано заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Нарімана Джеляла. Джеляла було затримано після обшуків, а потім російські силовики вивезли його з власного будинку. 7 вересня голова МЗС Дмитро Кулеба заявив, що Росія свідомо і публічно переслідує кримських татар за етнічною ознакою. За словами міністра, саме з цього починались різноманітні геноциди. І Росію потрібно зупинити спільними зусиллями. Кулеба зазначив, що в Україні досить обмежений список інструментів для цього, тому потрібно посилювати міжнародний тиск на Російську Федерацію. Цю тему ми обговоримо з фахівцем. З нами вже на зв'язку Валерій Клочок, експерт з політичних питань. Валерію, я вас вітаю, дякую, що ви з нами. Добрий день, вітаю вас. Валерію, чому в Україні обмежений список інструментів для припинення незаконних дій Росії щодо кримчан? Ну, тому що тут відповідь очевидник, ми на поверхні, ми не контролюємо юридично, фізично Крим. Відтак, ми не можемо впливати ніяким чином на політику Російської Федерації в частині там незаконного затримання наших громадян. В нашому розумінні незаконно, згідно нашого законодавства незаконно, а згідно законодавства Російської Федерації вони шукають причини і підстави для того, щоб утримувати у в'язницях представників Меджлісу. Тим паче Меджліс, давайте не забувати, що Російська Федерація визнана терористичною організацією на території Криму і в Росії загалом він там заборонений. Тому, звісно, що інструментів дуже мало. В тій частині я не можу не погодитися з міністром і впливати на ситуацію вкрай складно. Ухвалюється відповідна резолюція з нашою ініціативою, є на рівні Організації Об'єднаних Націй. Дійсно, ми закликаємо спільноту засудити, не визнавати, сприяти, але, ну, на жаль, далі заяв, справа не йде. Навіть, знаєте, в цій частині показова була заява, коментар Путіна на спільному прес-брифінгу разом із Ангелою Меркель, коли вона була напередодні Дня Незалежності в Москві. І вона задавала йому питання про Навального, що, мовляв, ми хотіли би Європейський Союз бачити Навального вільним, що він не отримав всі в'язниці, ну і так далі. Бо, мовляв, це утиски опозиційних сил Росії. На що Путін чітко відповів? Це в вашому розумінні він опозиційний політик, якого затримали за політичними мотивами. Він кримінальний злочинець. Так він прокоментував. Тому, на жаль, Росія знаходить підстави і утримує активістів в Криму у в'язницях. Це не нові випадки. Дійсно, ми можемо лише зараз робити відповідні заяви, реагувати. Це мінімум, який ми повинні виконати, але, на жаль, більших дій я поки що можливості не бачу. На жаль. Пані Денісова звернулася до Верховного комісара ООН з прав людини Мішель Бачелет. Як міжнародний тиск може зупинити протизаконні дії Росії щодо кримчан, на вашу думку? Давайте ще раз повернемося з того, що я говорив. В розумінні нашому і світу дії ці протизаконні. В розумінні Російської Федерації вони законні. Тим паче внесено зміни до Конституції Російської Федерації, згідно якої вони навіть можуть не визнавати міжнародні договори і міжнародні закони, якщо вони порушують інтереси Російської Федерації всередині держави. В розумінні саме правоохоронних органів Російської Федерації, які здійснюють свої функції на території Криму, саме такими вони є. Тому будь-які заяви і Денисову, і інших представників влади і різних країн до Організації Об'єднаних Націй, яка дійсно покликана саме турбуватися про захист прав і свобод людей в усіх куточках світу, вони будуть виключно декларативними. Що стосується санкційної політики і тиску, яку, можливо, мав на увазі Кулеба по відношенню до Російської Федерації. Як ми бачимо, світ зайняв доволі пасивну позицію що в питанні санкційної політики до Російської Федерації. Тому що, ну, дійсно, бізнесові, прагматичні міждержавні інтереси, вони набагато важливіші для них, аніж, наприклад, інтереси кримчан у Криму. Я вимушений таке констатувати, як це не звучить цинічно зі сторони представників багатьох країн, але це так є. І навіть що стосується і Північного потоку-2 завершення будівництва, і як приклад по Криму, я вам давайте нагадаю і глядачам, і всім, хто нас дивиться, історію із Сіменсом,
І Сіменс навіть вже зробив відповідну заяву, що вони поставляли турбіни в Крим, що вони навіть будуть відкривати своє представництво в Росії. Тобто тут міждержавний бізнес, скажімо так, він має доволі прагматичний характер. І їм, ну, знаєте, питання затримання когось у Росії, кого ми вважаємо політичними в'язнями, ну, не є першочерговим. Така кричуща реалія світу. Звісно, що нам, ми робимо, я вважаю, правильно, відповідні заяви такі повинні бути, і реакція, відповідно, звісно, повинна бути. Заклики до посилення санкційної політики також. Але за усі ці роки і окупації Криму, і окупації Сходу України по відношенню до Росії не застосовувалися жодного разу якісь секторальні санкції, які б серйозно вдарили по економіці Росії і змусили б її ухвалити якісь інші рішення. Санкції виключно точкові, чи то до юридичних осіб, чи до фізичних, чи до компаній, які дотичні до тих чи інших проєктів. Ну, поки що так. Почули вашу думку. Дякую вам, що долучились. Валерій Клочок був з нами на прямому зв'язку. На цьому з вами прощаюсь. До нових ефірів в лайв-студії. Ефір далі продовжить мій колега Євген Салтан. Він в сусідній студії. Женю, вітаю тобі слово. Представляй, будь ласка, свою тему. Дякую тобі, Оля, за твій інформаційний блок. Очільник МВС Денис Монастирський представив свою команду. Саме про це говоримо за кілька секунд.